Что прилетело в лобовуху? Мина. Крышу прилетело, это осколки. Державної прикордонної служби України виконує завдання у самій найгарячішій точці України. І я не помилюся, якщо скажу, що це сама гаряча точка планети Земля. Так зараз виглядає місто Бахмут. Печене, понівечене, але не зламане. Це вже центральна вулиця. Майже центр міста. Небезпечно їздити, бо може щось десь прилетіти. Ночі небезпечно їздити, бо можна десь на якийсь танк потрапити блуждаючий. Буквально вчора прилетіло лівої сторони. Ви бачите прихід, така маленька ямка. От дуже сильно зруйнований.